Черга до волонтерського хабу «Венеція» назбиралася чималенька. Сьогодні гуманітарну допомогу отримують багатодітні матусі. Всі ми хочемо зараз більше допомогти хлопцям нашим там на передовій. І чи можемо ми все це захватити? Ні, однозначно ні. Але є досить великий процент, де ми, можливо, покриваємо таку нужду, яка на сьогоднішній день у вимушених переселенців просто така дуже гостра. Вони потребують саме більше зараз харчів. І ви бачите вже цю очередь, яка тут велика. Завдяки іноземним благодійникам раз на тиждень внутрішньо переміщені особи тут отримують гуманітарну допомогу. Громади Закарпаття прихистили тисячі вимушених переселенців, тому потреби дуже великі. Окрім харчування та одягу, люди тут отримують прихисток та психологічну допомогу, а з дітками волонтери проводять творчі майстер-класи. Дітки малюють малюночки для хлопців. Ми знаємо, для наших хлопців на передовій, які вони дуже-дуже цим малюночкам раді. І дітки за це отримують ще подаруночки солодощів. І потім це все закручується в сіточки, де яким плетуть отам жіночки. Здебільшого це жіночки старшого віку, вони більше з Донецька, Маріуполя. Вони там сидять цілими днями, нарізають, плетуть. І ці от сіточки закручуються, ці малюночки, і також солодощі закручуємо. І то все йде до хлопців, хлопці нам потім просто фотографії присилають. Поки люди стоять у черзі за допомогою, мають можливість випити запашної кави, тим самим зробити добру справу для військових. Зараз збираємо кошти для буржуйок, тому що в нас зараз є люди, які виготовляють ці буржуйки, і перша вже партія 10 тисяч гривень, які ми зібрали на нашій ярмарці, вже ми дали на 5 буржуйок. І зараз нам ще потрібно 5 буржуйок, і ми сьогодні здали таку акцію, щоб зібрати кошти на буржуйки. До акції «Випий каву» допоможе Збройним силам України. Радо долучаються всі перехожі, адже навіть маленькі добрі справи разом здатні принести велику користь. Дуже багато закарпатців, а також переселенців, які долучаються до нашої акції. Сьогодні у нас за кавою черга. Дякуємо гарно всім, тому що такі добрі серця, як у наших букачівців, напевно, немає ні в одному місті. Вони настільки, я їх за оці дні війни, за 193 дні війни, я побачила добре серце наших містян. І ми їм дуже сильно вдячні за підтримку і за їх добре серце. Взаємодопомога та підтримка один одного – основні принципи, за якими спільно проживають у нашому краї представники різних куточків України. Та попри все, кожному з них хочеться додому. Ми з Мелітополя. Ми не знаємо, коли попадемо додому. Ми в окупації. Там ситуація дуже складна. Ребенок дуже хоче додому, але ми ще не знаємо. Настільки емоції. Дякуємо вам за допомогу. Дуже-дуже дякуємо. Люди дуже добрі, дуже допомагають віщами, продуктами. Коли б не обратились, завжди. Чи просто словом, чи отак от пальцями. Все добре. І здороваються по вулиці, і знаємося. І дай Бог, щоб тільки був мир. Любий збір, будь-який збір – це все допомога. Кожен допомагає, як може, але дехто може таким чином. Погуляти по набережні, випити каву і допомогти ЗСУ. Але разом до перемоги, і ми переможемо ворога. Війна в Україні триває. Попри всі труднощі, волонтери й надалі допомагають тим, хто цього потребує. Наразі волонтерський хаб «Венеція» посилено готується до зимового періоду, адже протягом цього часу вимушених гостей потрібно забезпечити не тільки одягом та харчуванням, але й теплом. Йде зима, і хаб повинен існувати, адже допомога гуманітарна не відміняється, навпаки, ще більше чекаємо приїзду вимушених переселенців, які змушені перезимувати тут. Це гуманна така риса громадянського суспільства, тому ми мусимо допомогти тим, хто залишився без житла. І в зимовий період вони потребують тепла, підтримки духовної, гуманітарної, всілякої, як з боку держави, так і з боку благодійних громадських організацій.
пам'ятають у Мукачеві і про потреби військових. На підтримку Збройних сил України і надалі проводять благодійні ярмарки та збори. Сьогодні першочергова потреба на передовій – це буржуйки, за допомогою яких військові зможуть зігріватися в осінньо-зимовий період. Наразі ми вже з благодійних внесків внесли 15 тисяч гривень за матеріал. До речі, ці буржуйки готують самі військові, які прийшли, зазнали каліцтв, поранень, контузій. Вони поки що комісовані, але вони зібралися і власноруч виготовляють ці буржуйки. Силами волонтерів та небайдужих громадян на передову закупляють квадрокоптери та інші необхідні речі. Наша організація «Волонтери Закарпаття» першими передала автомобіль, рефрижератор, холодильник на щиті. Це так тепер називається автотранспорт спеціалізований, який перевозить тіла полеглих у бою героїв, щоб їх гідно і достойно поховали тут. Тобто перший крок зроблений, вчора ми передавали транспорт на 128-му бригаду. Не час розслаблятися, кажуть волонтери, адже попереду ще довга боротьба. Просимо всіх громадян не бути байдужими, адже уявіть себе хоч на мить на місці тих людей, які зазнали жахіття цієї війни. Ми не можемо бути осторонь, ми мусимо гуртуватися. Тил – це є сила, і разом ми переможемо. Слава Україні!